Василь Жирін працює електромонтером у готелі «Турист». Чоловік прийшов з плакатом «Ні» ганебному законопроєкту про працю. Я, як член профсоюзу і як громадянин України, буду позбавлений елементарної правової защити. Тому що я по силу того, що я не маю достатньо статків, щоб звернутися до адвоката. І тому це остання надія, це в нас профсоюз. Якщо в нас профсоюзи будуть, як кажуть, ліквідовані, то це буде остання крапка, як кажуть, в нашій історії. Ми повинні в першу чергу думати за профспілки, за інтереси трудового громадянина, тому що профспілки в першу чергу відстоюють інтереси трудових громадян. Віктор Косаченко працює лікарем в обласній офтальмологічній лікарні. Говорить, деякі статті закону про працю, якщо його затвердять в такому вигляді, вплине на те, що багато медичних працівників поїдуть за кордон. Мені не подобається те, що касається зміни у законопроєкті, що касається відпусток, договорів короткострокових і дуже короткострокових, те, що пропадає стаття про захищеність матерів з дітками, з малими, захищеність пенсіонерів. Ну, я сказав, вже в медичній сфері набагато більше, мабуть, пенсіонерів, чим деякі у нас. Ну, і на них майже все зараз держиться. Профспілки за справедливу трудову реформу. Не допустимо знищення профспілок. З такими плакатами прийшли одні з учасників акції протесту. Голова Миколаївської обласної ради профспілок Юрій Толмачов говорить, прийняття такого закону порушує трудові права людей. Ці закони спрямовані на знищення профспілок. Сьогодні трудящі позбавляються законодавчого права на захист своїх інтересів. А профспілки лишаються механізму захисту прав трудящих. Пан Мілованов подав законопроєкт про працю до Міністерства юстиції на експертизу. А там є такі пункти. Перший пункт. Чи відповідає закон Конституції України? А Міністерство каже, відповідає. А як же він відповідає, якщо 22 стаття Конституції прямо порушується? Про звуження прав працівників. Дальше стаття, така питання, чи відповідає міжнародним нормам цей закон? Мін'юст каже, відповідає. Як же він відповідає? 60 порушено конвенції. Одним із організаторів акції протесту була обласна організація профспілки управління охорони здоров'я. Заступниця голови профспілки Оксана Смалько каже, треба вносити доповнення і зміну до закону. Це має відбуватися у тристоронньому форматі – роботодавці, профспілки і уряд. Ми лишаємось всіх прав на сьогодні і захистити на сьогодні працівника буде просто нема кому. То була профспілка єдина, котра завжди ставала на захист працівника і розмовляла з роботодавцем, вирішували завжди якісь шляхи знаходили, то на сьогодні працівник може йти тільки до суду. Коли буде рішення суду, ми знаємо, як це вийдеться. Подальші дії на сьогодні у нас запросив губернатор на зустріч, ми йдемо до нього на зустріч. І якщо нас уряд не почує, буде всеукраїнська акція в Києві проведена. Учасники акції протесту підписали резолюцію, яку передадуть до Верховної Ради України з вимогою відкликання законопроєктів про працю та про внесення змін до деяких законодавчих актів України. За інформацією сектору превентивної комунікації Нацполіції Миколаївської області Андрія Євдокимова, в акції взяли участь близько 300 людей. Олександр Грець, Сергій Куропятник, новини на Суспільному, Миколаїв.